З 3 березня у центрі тимчасового перебування Кременчук розпочало свою роботу кафе «Паляниця». Саме тут безкоштовно годують людей, які, рятуючись від війни з інших українських міст, знаходять прихисток у Кременчуці. Щодня близько 800 переселенців відвідують кафе-їдальню. Ми підійшли вже до такої символічної цифри, як практично 80 тисяч порцій, то, що ми накормили людей. Работаем мы официально с 3 марта. Вот наш повар, который практически и живет здесь этой кухней. Ну, она здесь тоже из беженцев, из переселенцев. Помогаем, тянемся, как говорится, все за всех. На кухні Паляниці хазінують небайдужі кременчужани та переселенці, що мешкають у центрі тимчасового розміщення Кременчук. Роботи дуже багато, адже потрібно нагодувати велику кількість людей. Це перше, друге і м'ясного, дуже багато вибору, і куриця, ну, і котлети. Комплекс перше, друге, компот, там блінчики. Приходимо рано утром, тут в общежитті живемо, спускаємося утром. Є помічники, нам допомагають. Жителі гуртожитку відзначають, що це дуже зручно, що поруч є така чудова їдальня. Адже люди із задоволенням та вдячністю його відвідують. Переселенці підкреслюють якісний сервіс та смачну їжу. Свердлонецьк. Ми задоволені на всі 100% цією кухнею. Всі наїдаємося, нема людей, які не задоволені. З Харкова біженці кормять, спасибо велике. Вкусно готують тут. Із Харкова. Дуже вдячна цьому привітному, далекому краю. Вдячна дуже людям за допомогу. Вдячна Паляниці, смачно годують, вічливі дуже. І перше, і друге, і десерт дають. Все добре, баба наїдається. Щодня кафе «Паляниця» працює з 9 до 20 години, аби нагодувати всіх переселенців. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.